Наталія Лупу – молода українська спортсменка, котра народилась на Буковині, спеціалізується на забігах на 800 метрів. Серед найвищих здобутків – срібло на чемпіонаті світу з легкої атлетики у Стамбулі у 2012-му, золото на чемпіонаті Європи у місті Гьотебург у 2013-му та бронза цього року на чемпіонаті Європи у Празі. Саме останню нагороду легкоатлетка називає найдорожчою у своїй кар'єрі. Цей чемпіонат Європи для мене був дуже складним в плані морально. Потому что я немножко утратила чувство соперничества, чувство выступления, чувство старта. Нагадаємо, Наталії Лупу довелось зробити перерву у кар'єрі на 9 місяців через позитивний результат тесту на допінг у минулому році. Попри те, що спортсменка приймає ліки від серця, і саме вони викликали підозру у суддів, рішення все ж було прийнято проти неї. У цей час дівчина практично не відходить від сестри, в котрої проблеми зі здоров'ям. Тому готуватися до змагань у Празі могла лише у півсили. Нині ж планує повністю повернутись у форму. На даний момент уже, то есть я буду готовиться к лету, буду пытаться попадать на чемпионат мира, который будет проходить в Пекине. То есть все сили туда, полностью все тренировки. Єдиним меценатом, який підтримував спортсменку усі роки, вона називає Валерія Чінуша. Нині він очолює Федерацію легкої атлетики Чернівецької області. Ми збирали виконком неділю назад і ми вирішили, щоб збільшити членів в в самій федерації, тому що не може бути там Чернівці, Кіцмань, є в нас Вижниця, є Потила, є Новоселиця. Валерій Чінуш запевнив, що і надалі буде допомагати буковинським спортсменам, зокрема легкоатлетам. Всіляко підтримувати Наталію Лупу пообіцяв і її колега Іван Гешко. На літо, на Пекін, на чемпіонат світу вона вийде на свою пік форму і покаже всім їм, як треба бігти 1,55, 1,54, знаєте. Від чемпіона світу Наталія Лупу отримала символічний подарунок – футболку з буковинської милі, за що пообіцяла взяти участь у цих змаганнях нинішнього року. Після чого бронзова призерка поставила свій відбиток на олімпійській лаві на радість своїх юних прихильників. Любомир Чалов, Андрій Дорочук, Чернівецький промінь.